Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і далі до новин. Президент України Петро Порошенко привітав молодих українців, які здобули перемоги на міжнародних учнівських олімпіадах 2016 року з різних предметів. Україну на міжнародних учнівських олімпіадах представляли 30 школярів з усіх областей. 22 молодих українця отримали нагороди, серед яких 3 золоті, 9 срібних та 10 бронзових медалей. Україна зарекомендувала себе в світі давно і міцно тримає цю високу планку як держава з надзвичайно високим науковим потенціалом. Наші реформи будуть однозначно ефективними. І по закінченню вищих навчальних закладів впевнений в тому, що ваші можливості для самореалізації будуть набагато кращі. Петро Порошенко відзначив, що розроблена програма для стимулювання участі і перемог в олімпіадах. Зокрема, йдеться про президентські стипендії та зарахування до найкращих вищих навчальних закладів України. Тож стимулюватимуть вчителів учні, які перемагають на змаганнях. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. За інформацією служби автодоріг, 7 мільярдів гривень потрібно для того, щоб більш-менш підлатати дороги на Миколаївщині. Саме зараз про це йдеться на засіданні колегії Миколаївської облдержадміністрації під головуванням Олексія Савченка. На цей рік «Укравтодор» запропонував трохи більше 200 тисяч гривень. Це в 40 разів менше від потреби. Обіцяють також допомогу з державного бюджету, але й цього недостатньо. Дорожники звертаються до голів районних державних адміністрацій щодо співфінансування ремонту доріг. Допомогти, на думку голови ОДА Олексія Савченка, повинні також порти та зернові компанії. Докладнішу інформацію чекайте у телевізійних новинах Миколаївщини о 19-й годині. Слідкуйте за нашими ефірами. І далі до подій на сході України. В зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська продовжують обстріли позицій українських військовослужбовців. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли зі зброї калібру більше 100 мм. 5 українських військових поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли позицій Збройних сил України. Порушуючи існуючі домовленості, російські терористичні війська обстрілюють укріплення українських захисників зі зброї калібром більше 100 мм. Так, на Маріупольському напрямку з мінометів калібру 120 мм окупанти вели вогонь по позиції неподалік Широкіно, Новотроїцьку, Мар'їнки, Красногорівки. Окрім того, по Широкіно вбив танк. З 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів російські найманці обстрілили Гнутово, а з БМП СПГ «Водяне». По Павлополю та Чермалаку з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог використовував всі види озброєння, включаючи міномети й танки. А близько 19-ї до обстрілу долучили ще й реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Опорні пункти сил АТО поруч Невельського, Верхньоторецького, Зайцев, Опитного та Кам'янки окупанти обстріляли з мінометів калібру 82 мм, а по захисникам шахти «Бутівка» ще з БМП та СПГ. 120-мм міномети били по Луганському. На Луганському напрямку російські окупанти з великокаліберних кулеметів та гранатометів обстрілювали позиції поруч Валуйського, Новоолександрівки та Новозванівки, а зі 120-мм мінометів – укріплення в районі Кримського. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу поранено 5 українських захисників. В АТО тривають бої, а молоді курсанти, що вирішили пов'язати своє життя з військовою справою, продовжують відточувати свої теоретичні знання та практичні навички. Так, вихованці Національної академії сухопутних військ, майбутні військові інженери, виконали практичні занурення під воду з використанням водолазного спорядження. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Під час польового виходу, який триває у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, вихованці Національної академії сухопутних військ, що здобувають фах військових інженерів, виконують практичні занурення під воду з використанням водолазного спорядження. Сучасна водолазна епоха розпочалась наприкінці 19 століття. Із середини минулого століття водолази використовували такі важкі майже 20-кілограмові шоломи. А сьогодні майбутні офіцери, курсанти Національної академії сухопутних військ мають можливість навчитись занурюватись під воду із допомогою сучасного водолазного спорядження. В
Ці заняття відбуваються під керівництвом досвідчених викладачів у комплексі водолазної підготовки вишу. У розпорядженні майбутніх офіцерів та їхніх наставників спеціально обладнані басейни та різноманітне водолазне спорядження. Вони вчаться відповідати один за одного. Тобто є водолаз, який спускається, і водолаз, який забезпечує. Вони повинні діяти і розуміти один одного як одне ціле. Для підтримки зв'язку між водолазом та тим, хто на поверхні, в сучасних системах використовують телефонні системи зв'язку. Однак старий та перевірений спосіб завжди є більш надійним. Це спеціальний трос, сигнальний кінець. Якщо він поганий, він може подавати сигнали так само з води до мене, не тільки я йому. Він може подавати часті смикання сигнальним кінцем, те, що йому погано, що він сам не може вийти. Під час самого занурення майбутні офіцери не лише практикують пересування під водою та використання водолазного спорядження, але й вчаться виконувати на глибині специфічні для військових інженерів маніпуляції. Зокрема, ремонтувати інженерне обладнання, проводити пошукові роботи, знешкоджувати боєприпаси та вибухівку. Візуально оглянув, зробив обмотку, подав сигнал, боєприпас підняли, завдання виконали. Загалом, впродовж останнього за час навчання в Академії польового виходу, кожен з курсантів-інженерів проводить під водою щонайменше одну годину. Антон Миронович, Віталій Рудковський, Олексій Мазурін, Військове телебачення України. Вихідні з користю. Українська асоціація інвалідів АТО Миколаївщини ініціювала проведення змагань серед учасників антитерористичної операції. Що за змагання та яку зброю обрали чоловіки – дивіться далі. Замість зброї у руках Кия – ціль кулі. Вже не вперше учасники антитерористичної операції збираються у цьому місці, аби пограти у більярд. Нам дали можливість раз на тиждень, на 3 години збиратись та проводити свій підготовку до турніру з більярду. Треба зазначити, що дуже багато хлопців відгукнулись, і сьогодні на кожний такий захід приходять від 20 до 50 учасників АТО. Для атовців це не просто гра, а своєрідна терапія. Адже зі стресовою ситуацією, яку кожен з них пережив на сході, деякі з хлопців не можуть впоратись самостійно. Це дуже важливо, тому що, скажімо так, дуже багато тих хлопців, що повернулися із АТО і, може, впали у якийсь розпач, якось, може, такий званий сумнозвісний синдром ПТСР, синдром посттравматичного стресового розладу. А з іншого боку, спілкування із своїми друзями, побратимами дуже важливо у своєму колі. Такі зібрання вже стали традицією для вояків. Олександр втретє приходить пограти в більярд. І хоч говорить, що не сильно грає, сам більярд йому подобається. Гра, звісно, допомагає, розслабляє, дуже добре прийти, відпочити, круг спілкування, люди всі свої, всі, хто був там, всі, хто знає цю біду, всі дуже добре. Треба щось робити, к чому-то стремитися. Во-первых, это дает возможность отточить свои навыки в игре бильярд. Во-вторых, очень приятные эмоции от общения со своими побратимами в ходе игры. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Щорічно в березні відзначається Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою. В Миколаєві він проводитиметься з 13 по 17 березня. 16 березня в Миколаївській обласній офтальмологічній лікарні відбудеться День відкритих дверей, який передбачає огляд пацієнтів та вимірювання очного тиску. Про це повідомили в Управлінні охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Слід зазначити, що сліпота внаслідок глаукоми невиліковна. Проте своєчасна діагностика та лікування з регулярним контролем допоможуть зберегти зорові функції. Тож, користуючись нагодою, 16 березня пропонуємо звернутись до обласної офтальмологічної лікарні. На околиці села Майорівка Новобузького району невідомі викинули трупи свиней. Детальніше дивіться далі. За словами жителів села, трупи тварин були виявлені на відстані близько 200 метрів від населеного пункту. Хто саме викинув мертвих свиней, селяни не знають, але підозрюють в цьому одного місцевого фермера. Також невідома причина смерті тварин. Від купи мертвих свиней поширюється трупний запах, а також на це місце постійно приходять дикі тварини, які розтягують залишки мертвих туш. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Доторкнутися до закордонної художньої творчості мали змогу миколаївці в обласному палаці культури. Артисти з Індії привезли до Миколаєва театралізовану виставу з танцями та народною музикою. До чого приурочили та хто привіз артистів – далі в матеріалі. Концерт присвятили 25-й річниці дипломатичної співпраці України та Індії. В рамках міжнародного співробітництва і культурного обміну сьогодні до нас завітав творчий колектив з Індії. Ми подивимося яскраві музикальні інструменти, номери і також хореографію. Індійські танці, як і музика, зародилися багато тисячоліть тому, як частина релігійних обрядів при храмах. Класичне танцювальне мистецтво Індії включає складний комплекс рухів, кожен з яких має своє символічне значення. Сьогодні ми представляємо концерт індійського класичного танцю спеціального колективу, який приїхав із Індії, Відга Лал Катхак Данс Груп. Спеціально для концерту в честь відкриття, посвященої 25-літтю встановленню дипломатичних відносин між Індією і Україною. Що стосується, власне, дипломатичних відносин та співробітництва, Миколаївщина може похизуватися досягненнями в порівнянні з іншими областями. Сьогодні Індійська Республіка є важливим торговельним партнером України, а Миколаїв покладає на співпрацю з індійськими партнерами особливі надії. Великі підприємства нашого міста «Зоря-Маш-проєкт». Також цьогоріч ця азіатська країна відзначає 70 років своєї незалежності. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та Україні. Залишайтесь з нами на телеканалі Миколаїв. Побачимось з вами о 19-й годині. До побачення.